Канікули для дошкільнят і вихователів. З 1 липня в Івано-Франківську тимчасово закриваються садки. Черговими влітку будуть 4 заклади. Це, зокрема, дитсадки номер 1 та номер 4 на вулиці Вовчинецькій, номер 3 на Мазепи та номер 35 у мікрорайоні Пасічна. Вони прийматимуть діток з різних частин міста. Щоб записати малюка у черговий заклад, батьки мають звернутися до керівників своїх ДНЗ. Якихось підтверджуючих документів це не потрібно. Це потрібно, щоб випливало з логіки, що якщо батько чи мати працює в той період і немає з ким залишити дитину. Ну, з практики, як вже спрактикували за попередні роки, таких діток в місті Івано-Франківську є загалом приблизно 10%. Тобто, якщо у нас зараз в садках виховується близько 10 тисяч дітей, то приблизно 1000 дітей буде охоплено дошкільною освітою в літній період. Дитсадок номер 1 «Калинонька» вже не перший рік працює без перерви на липень та серпень. Вихователі по черзі йдуть у відпустки, щоб навчальний процес не призупинявся. Окрім своїх постійних маленьких відвідувачів, на літній період заклад готовий прийняти близько сотні дітей з інших садків. Наших теж відвідує біля 100, оскільки садок розрахований на 195 місць, то потужні закладу дозволяє прийняти цих всіх дітей. І досвід минулих років показує, що дітям добре у нас і комфортно. Ми працюємо в звичному режимі, а він улітку трошки інакший, ніж під час навчального року. Забезпечуємо дітям якісне харчування і можливість бути на свіжому повітрі. Відповідно, дозвілля організовано. Впродовж літа в окремих дошкільних навчальних закладах триватимуть ремонти. Свою роботу садки Івано-Франківська відновлять 23 серпня. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.